Алло! Не подай так, чисто сказано, я распечатаю. Чего ты подай? Молодец, еще раз. Так, все, все. Ай! Ну, покажи, что покажи. Ай, все руки. Павел! Что обнимаешься? Стиль! Простой ближе. Оп! Ой, хорош! Дальше! А не масса? Коломбой! Ну, чего не лист? Сейчас, сейчас, сейчас. Роска! Власне, с дистанции просто бей, не лист, лист. Вот бей! Бей! Ай, ладно, стиль! Стиль! Запрос, просто с дистанции, не лист. Вот так, ну бей! Не лист, не подайся! Ну, и тянусь, да! И тянусь, бей! Не штурхайся, да! Ну, бей! Вот, проговори за бей! Ростик, ти вже стоїш, давай збери. Ростик, збери всі сили. Ще раз. Ото! Ай, Ростик, я просто ти куди? Вставай сюди. Вставай сюди. Ростик, зберись. Что
Твой хороший. Так ну провести. Його. Ми! Ну то просто. Добре, на три. Галя. Добре, на три. Там. Добре, продовжуй! Ручки тримай! Ну! Є! Нема! Опє! Ще бей! Ростику, давай! Зараз ще є! Ой, коробок! Ростик! Давай ще раз, Роня! Роня, ще один такий удар! Бійські! Та що? Ростик, та ти можеш блокувати? Останній! Ну так, так, що з сіранди, що так, тає на голову. Ні, попадання в голову, Ігор. Ні, на голову, я хочу, там є. Видушов. А питаєте, що зараз працьовує добре, як ставиться до розставлення? Ні. Ну, в одних ударах по нових граєте, а в одних не по нових. Вухо дам. Здорові звуки тримай. Бий! Ще раз, Ростик. Пропусти, добротин. Галя. Покрутай! Ростик, давай! Було сміливо! Давай! Давай! Ростик, ну! Молодець, давай! Давай! Довго лізь! Та Ростику! Давай! Ростик, ще раз. Давай, ще раз. Все. Ростик, нормально.